зроблення схеми теплопостачання міста Одеси здійснювалося в межах реалізації міської комплексної програми енергоефективності в місті Одесі на 2017-2021 роки. Розробник – відокремлений підрозділ Київський обласний експертний центр енергоефективності. Основним завданням схеми теплопостачання міста Одеси є визначення. Доцільність проєктування, будівництва, реконструкції, модернізації, розширення об'єктів генерації та транспортування теплової енергії і основних параметрів і місць розміщення. Планових обсягів фінансування заходів, передбачених схемою. Схема теплопостачання міста Одеси погоджена з Міністерством розвитку громад та територій України згідно з наказом зазначеного міністерства від 3 червня 2022 року номер 98 та погоджена з департаментом міського господарства Одеської міської ради. Тобто це путівник дій з модернізації системи центрального теплопостачання міста Одеси, який дозволить підвищити надійність і якість теплопостачання та зменшити витрати енергоносіїв та виробництва та транспортування на виробництво та транспортування теплової енергії, а саме зменшення витрат палива на виробництво теплової енергії на 5,3%, зменшення витрат електроенергії та на транспортування теплової енергії на 57%, зменшення втрат теплової енергії в мережах на 11,3%, зменшення втрат теплоносія, скорочення витрати на підживлення на 42,4%, а також дозволить поліпшити екологічну ситуацію в місті.